Спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт, діти! Шево! Місце! Місце! Нік, ти чого? Я ж не собака! А хіба погано собакою бути? Це ж найкращий друг людини! А м'яч? Найкращий друг футболіста. Я, до речі, легенду про собаку знаю. Шево, розповідай! У давній час собака жила сама по собі, але їй набридло ходити у самотності. І вирішила вона собі знайти друга, найсильнішого і найхоробрішого. Шево, це не вовк виє? Кажуть, вовки найближчі родичі собак. Це правда. Тому вирішила собака з вовком товаришувати. Давай жити разом. Давай. Що це? Вже вирішила собака з вовком жити, як з'явився поруч ведмідь. Вовк злякався не на жарт. Ведмідь? А я злякався, що змій знову наші легенди відібрати хотів. Сиди тихо, це ведмідь. Зрозуміла собака, що прийшов той, хто сильніший від вовка. Ведмедю, тебе вовк боїться. Давай разом жити. Давай. Отак знайшов собака собі вірного друга. Повів ведмідь собаку малиною ласувати. Це лев, цар звірів. Треба тікати, а то розірве. Подивився собака на ведмедя та вирішив краще до лева у друзі йти. От, Шево, був би у нас лев, друзя. Нам би жоден змій страшний не був. Ви думаєте, мене якась кішечка налякає? Хороша ідея. Добре жилося собаці з левом, царем звірів. Усі тварини його поважали та боялися. Гуляючи, дійшли собака та лев до краю лісу, куди заманив собаку ароматний запах. Стій, собако, стій. Побачила собака істоту дивну, що на двох ногах ходила біля хати, з якої так приємно пахло. Це ж людина! Собака подумала, що як і всі решта тварин, повинна людина царю звірів поклонитися та їжу в дар принести. Але сталося небачене. Не злякалася людина лева, а витягнула зброю, захищаючи свою оселю. І втік лев у ліс, рятуючи своє життя. Думала собака, яка ж сильна і смілива людина, якщо його боїться сам цар звірів. Та й вирішила з людиною навіки залишитися. І як легенда каже, немає для людини друга, вірніше собак. А ось і ні. Ти, Шево, хоч і не собака, але найвірніший друг. Ти, Нік, теж. Бувайте, діти, до наступної легенди.